Жодної копійки окупантам. Під такими гаслами у всій Україні проходить акція «Бойкот російських товарів». Мета – здійснити економічний тиск на агресора. І якщо на початок він був доволі незначним, то зараз усе більше супермаркетів відмовляються від товарів російських постачальників. Як відбувається бойкот, бачила Віталія Васильчук. Суспільне гасло «Свій до свого, по своє, не нове для України». Воно з'явилося ще в минулому столітті, у 20-30-х роках, коли українці таким чином боролися проти польського окупанта. Такі ж гасла з'являлися і на початку 90-х, коли Україна стала незалежною. «Свій до свого, по своє» стало символом підтримки вітчизняного виробника. Кілька місяців тому українці приєдналися до ініціативи «Бойкот товарів партії регіонів». У соцмережах зазначалося, кожна копійка, яку ви платите за цю продукцію, куля проти власного народу. А з початком березня звучать гасла не підтримувати ще й російського виробника. Причина та ж. Українців закликають не витрачати ані гривні на кулі окупанта. І почалося. Магазини та супермаркети забирають з прилавки російські продукти із штрих-кодом 4-6. В одному із коломийських супермаркетів взагалі відмовилися від товарів із російським штрих-кодом. До прикладу, кава «Жокей», на якій зазначено код країни-виробника 4-6, і зараз вона уже лежить на складі. Натомість у ЗМІ все більше стали говорити про війну штрих-кодів. Російський виробник у відповідь на таку акцію вирішив змінити штрих-коди. До прикладу, на чаях, які виробляються в Росії, можна знайти український штрих-код, натомість, бачите, 4-8, натомість зазначено, що він виготовлений в Росії. Це подружжя обирає порошок для прання. Пан Валерій каже, прискіпливо оглядає штрих-коди та все, що написано про товар, аби не купити російського. Натомість пані Надія з жіночою практичністю навпаки, обирає за якістю і ціною та не зважає на виробника. А ми дивимося на ці, як їх, штрих-коди. Штрих-коди, так. І вибираєте вже? Вибираємо наше українське. У мережі інтернет користувачі поширюють посилання на Google з додатком до смартфонів. Якщо його встановити, можна через фото штрих-коду визначити, у якій країні товар виготовлений. А ще українців закликають не переглядати російські серіали та бути обережними. Адже є такі випадки, коли штрих-коди просто переклеюють.